Де ми відвозили цю гуманітарну допомогу, там є, проживає, район складається з близько 30 тисяч населення. Зараз біженців нараховується близько 16 тисяч населення. Тобто гуманітарна допомога там вкрай необхідна, як і для військових, які там зараз перебувають наші, так і для мирного населення. Тому що із 16 тисяч їм потрібно харчуватися, їм потрібні і засоби гігієни. Ми як волонтерська група зустрілися з нашими хлопцями, безпосередньо з виноградівським хлопцем одним, і вони виїхали з машиною, виїхали з КАМАЗом з одним для отримання цієї допомоги. Допомога була наступного характеру. Це котілки, казанки, миючі засоби, продукти харчування довго тривалого зберігання. Ну і з ними поспілкувалися, що їм дійсно не потрібно. Ну вони сказали, що їда, макарони, крупи, у них цього досить. І вони назвали певний перелік речей, які їм дійсно необхідні. Ми вже знаючи їхні потреби, ми вже від того відштовхуємося і будемо, скажімо, намагатися їм допомогти. Це є форма, можливо, бувши в користуванні, це берці, це вітаміни, дуже важливі вітаміни, і такий розходник, як сигарети, бо ну, хлопці курять і сигарети просто розлітаються. У нас є своя логістика, у нас є декілька людей, які безпосередньо на своєму транспортному засобі їдуть в зону АТО безпосередньо, і ми навіть передавали адресні передачки. Ми брали коробку, складали те, що потрібно саме цьому хлопцю, солдату з прізвищем певним, і ця коробка безпосередньо попадала йому в руки. І ця людина, потім ми з ним зізванювалися, питали, чи це там було на місці, він казав, так, є. Якщо людина хоче допомогти, чи це представники однієї, другої, конфліктуючої, неконфліктуючої партії, якщо людина хоче допомогти, ми з радістю будемо працювати з будь-ким. Ми спеціально, навмисно не озвучуємо ні сили, ні прізвища, ні партії, навмисно не озвучуємо для того, щоб це не виглядало як піар якась акція. Ми працюємо на результат. Наш координаційний центр розміщений у Виноградові по вулиці Шевченка, 36. Всі бажаючі можуть сюди приходити, тут вони отримують інформацію, що ще потрібно. І завжди в нас, якби, в принципі, все є волонтери, які в офісі, які приймуть даний товар, які сфотографірують, розпишуть цей товар.